Гостра бритва – поганий спосіб самогубства. Можливо, тебе встигнуть відкачати і змусять затриматися на цьому світі. У будь-якому випадку ти наражаєш себе на болісне стікання кров'ю та довгі муки. Але пістолета у Петра Шелеста не було. Він цивільний, не військовий. Та й як знайдеш зброю в Москві, де за кожним твоїм кроком стежать? Тому залишалася лише небезпечна бритва. У найближчі години група людей готувалася вирішити долю Радянської імперії та її керівника Микити Хрущова. І Петро Шелест, один з головних учасників цієї драми, досі не був упевнений, яку роль йому відводили. Без підтримки першого секретаря Компартії України усунення Хрущова з посади могло й не відбутись. Розумний, часто нестриманий у висловлюваннях та діях Петро Шелест міг вплинути на колег по партії. Рішення далося йому нелегко. До самої смерті він згадуватиме цей складний для нього час. Протягом довгих 20 років, перебуваючи далеко від батьківщини, будучи повністю ізольованим від влади, не маючи змоги вести активне політичне життя, він не раз пошкодує, що колись вплутався в ту авантюру. Людина, що зараз перебувала на лікарняному ліжку, колись керувала Великою Республікою і впливала на політику однієї шостої частини суші. Колишній перший секретар Компартії України Петро Шелест останні роки життя був у вигнанні і свій вік змушений був доживати далеко від дому. Він знав, що помирає. Як відомо, перед смертю згадується все. Навіть те, про що хотілося б навіки забути. А події далекого 1964 року він забути ніяк не міг. Того вечора перший секретар ЦК КПУ Петро Шелест чекав на своїй кримській дачі Миколу Підгорного, свого попередника на посту глави республіки. Підгорний відпочивав по сусідству, але замість нього на дачу Чаїр завітав Леонід Брежнєв. Під час вечері подавали шелестівку. Так в родині називали фірмову настоянку журавлини на спирті, яку особисто готувала перша леді Української РСР Іраїда Павлівна. Розмова про необхідність зняття Хрущова проходила без свідків. Брежнєв майстерно вмів переконувати. Чоловік, який раніше керував Запоріжжям, Дніпропетровськом, а згодом Молдавією і Казахстаном, добре знав, як працювати на місцях за наказом союзного центру. Насправді, поява Брежнєва не була для Шелеста великим сюрпризом. Про те, що готується змова, Петро Юхимович уже знав від Підгорного. Підгорний зі свого боку попередив, що може приїхати Леонід Ілліч, який не повинен знати, що перша розмова вже відбулася. Брежнєв особисто перевіряв настрій кожного потенційного змовника. Йому важливо було бачити, як вони реагують на цю ідею. У стані тотальної недовіри Шелесту, який був іще новачком у великій політиці, важко було зробити вибір. Ідея зі зняттям Хрущова цілком могла виявитися провокацією, аби підчистити керівництво партії. Або ж зняти з посади його, Петра Шелеста, особисто. Першого секретаря Комуністичної партії України стримувала головна обставина. За рік до цього саме Хрущов довірив йому керувати республікою. І в цій великій грі на нього покладалися. Варіантів було небагато. Якщо відмовити змовника, а їх план вдасться, йому це згадають. А якщо погодитися їм допомагати і задом провалиться, про це Шелест не хотів навіть думати. Про всяк випадок шлях до відступу підготував. Лише кілька місяців потому Петро Юхимович розповість своєму синові про план «Б», якби вся історія зі зняттям Хрущова виявилася провокацією. Якщо б там нас стали б арестовувати, я б не дався. Тобто от у нього такий характер був. Ну, сказали б мені так гораздо позже, а в то время він ніяк не показував. Колишній перший секретар Компартії України. Колишній член Політбюро ЦК КПРС. Колишній член Президії Верховної Ради СРСР. Колишній заступник голови Ради міністрів СРСР. Герой соцпраці. Тричі лауреат Ордену Леніна. Список можна продовжувати. Найефективніший комуніст. Найбільш український комуніст. Директор України, як його називали.
У лікарні Шелест кілька разів повторюватиме: «Не чіпайте Микиту Сергійовича». Микита Хрущов помер ще 25 років тому. Ці слова Петро Шелест вимовляє в Маринні. Йому вже лишилися лічені дні. 13 жовтня 1964 року. Президія Центрального комітету Компартії. Першим бере слово Брежнєв. З трибуни лунають провокаційні питання. Навіщо перейшли від 5-річного до 8-річного плану? Навіщо розділили обкоми? Наприкінці Брежнєв звинувачує Хрущова в тому, що той некоректно поводиться з товаришами по партії, натякаючи на новий культ особи. Микита Сергійович оглядає обличчя присутніх. Все ясно, це кінець. Наступним виступає його висуванець, людина, яку він помітив і привів до влади, Петро Шелест. Той виходить на трибуну і продовжує лінію, окреслену Брежнєвим. З промови Шелеста. У 1957 році обіцяли наздогнати США у виробництві м'яса, молока і масла на душу населення. І не наздогнали. Говорили про вирішення житлової проблеми і не вирішили. Обіцяли у 1962 році підвищити зарплату малозабезпеченим і не підвищили. З прав і відповідальності республік залишили їм лише одну відповідальність. Якщо бути відвертим, Петро Юхимович часом був необ'єктивним. Проблема з житлом стояла вже не так гостро. Мільйони людей переїхали з бараків, підвалів і комуналок до квартир, які до сьогодні відомі як хрущовки. Але ось що прикро Шелесту. Дорогий Микита Сергійович, сам виходець з української компартії, припинив брати до уваги думку республік. Верхівці потрібно було натягувати цифри виконання плану. Україна була однією з найуспішніших всесоюзною житницею і була серед тих, хто платить за себе і за того хлопця. Керівник Петро Шелест не міг із цим миритися на довіреній йому ділянці. Шелест закінчив промову. Всі наступні доповідачі довели до кінця розпочати. Наприкінці засідання Хрущов вже не був керівником партії та країни. Одразу хтось від руки написав для Хрущова заяву про звільнення. Микита Сергійович поставив свій підпис. Згодом Петро Шелест не міг згадати, хто саме склав той документ. Настільки всі були напружені. І от, значить, смотрю, у Микиты Сергійовича сльози полились. Градом сльоз. Страшно. Я от розказував, що в мене до сих пор... Що верним шагом, уверенной поступью двигаться самим, вести за собой товарищей, чтобы вся партия, весь народ под руководством нашей партии, под знаменем Ленина, уверенно двигались в строительстве коммунизма, к победе коммунизма. Сам Шелест, він згадував, вони дуже хотіли цих реформ. Але на певному етапі їм стало ясно, що нічого не хоче Брежнєв. От коли Брежнєв розштовхав тих, хто привів його до влади, і вже там залишилося кілька осіб, в тому числі і Шелест, він ж одним з останніх його випхнув уже на цей на маргінес, як кажуть. От, то тоді вже стало ясно, що ніяких реформ не буде. Так звані косигінські реформи почали гальмуватися, а потім після чеських подій 68-го року не пішли на нівець взагалі. І Шелест не міг з цим змиритись. Він був людиною результату. І оця фронта, вона породжувалась не його рисами, не його інтриганством, як у інших, як у Брежнєва, наприклад. Там інтриганство було в чистому вигляді. А вона породжувалася тим, що він хотів і прагнув якогось конкретного результату. Тоді ще ніхто не знав, що всі учасники цієї апаратної революції через деякий час опиняться поза грою. Поступово Брежнєв відсторонить всіх, хто на своєму досвіді переконався, змінити правителя складно, але можливо. Петро Шелест протримається на своїй посаді довше багатьох. І це десятиліття республіка запам'ятає як один з кращих періодів у розвитку країни. Зигзагоподібні смуги залишаться на спині Петра назавжди. Причина тому була – юний Петро необережно керував конем та перекинув завантажений віз. Він не буде тримати образу на хазяїна, та й хазяїн буде жалкувати, що був надто суворим.
Проте слід нагайки все життя буде нагадувати, з чого почався життєвий шлях Шелест. Народився він у дуже бідній родині і ще змалку став наймитом. Можливо, саме цей випадок дав поштовх Петру вирішити, що так жити не можна. У хлопчика не селянський розум. Його батько зумів дослужитися до унтер-офіцера в царській армії. Він навчив синів писати і рахувати. На свої останні гроші купував їм книжки. Вже тоді вони знали, є й інше життя. Але цього в житті ще потрібно досягнути. Шелест не боїться роботи. Працюючи листоношею, він пройшов пішки 12 тисяч верст. Єдиний діючий соціальний ліфт для 15-річного юнака – комсомол. Вдома назріває скандал. Однак батько стає на бік сина. Комсомольців забезпечують книжками, а для Юхима Дмитровича це аргумент. І врешті він переконує і матір не втручатися. Батько сказав матері, що ти в цьому не розбираєшся і не лізь в цю історію. Тобто тут не можна сказати, що Шелест був кар'єристом, що він прагнув цю кар'єру робити. А потім через друзів він почав в це втягуватись, в цю систему. От, і в нього були там різні молодіжні структури, в тому числі були, але озброєні, які сприяли проведенню колективізації, придушенню різного роду мітингів. Одне з перших комсомольських доручень Петра – участь у колективізації. Пізніше Шелест напише у своїх спогадах, що особисто складав опис майна свого колишнього господаря, який колись побив його за перекинутий віз. З того часу Шелест вже не Петрик, а Петро Юхимович. Зі спогадів Петра Шелеста. У село Нижня Солона нас поїхало 5 чоловік, так би мовити, проводити колективізацію. Після важкої роботи в день ми побоювалися де-небудь ночувати і вирішили зупинитися на ніч у сільській раді. Глибокої ночі, коли ми вже міцно спали, ми відчули запах чаду. Вогонь вже облизував стелю. Ми кинулися до вхідних дверей, але вони виявилися зачиненими ззовні. Тоді ми відкрили віконниці і хотіли вискочити у вікна, але побачили, що біля них маячать постаті із сокирами в руках. Дві людини спробували врятуватися через вікна. Одну зарубали на смерть, а другу покалічили. На постріли встигла допомога. Шелеста тільки це і врятувало. Після всього, що довелося пережити і в чому взяти участь, робити кар'єру швондера в шкіряному пальто Шелест не прагне. У 19 років Шелест стає секретарем райкому комсомолу. Далі – навчання в партійних школах. У 1930 році він вступає на робітничий факультет Харківського інституту народного господарства. Під час навчання в інституті Шелест отримує сумну звістку. У рідному селі на 92-му році життя помер Юхим Дмитрович, його батько. Разом зі своїм братом, студентом університету, їде додому. Але телеграма затрималася в дорозі, і хлопці приїжджають тільки на наступний день після похорону. Петро – комсомолець, агітатор-безбожник. Його брат Дмитро – студент-фізик, 100% матеріаліст. Тож не дивно, що, не встигнувши попрощатися з батьком, сини вирішують розрити могилу. Як згадував Шелест, труну вони розкопували якихось півгодини. Він напише: «Після цього у мене на все життя закарбувався образ батька. Ніяких змін на його обличчі не було. Він начебто спокійно спав. Нам стало якось легше, що змогли виконати свій останній синівський обов'язок. Говорили, що ми вчинили з братом не по-божому, порушивши спокій покійного. Але по-іншому ми вчинити не могли. Нехай пробачить нас батько». Чи було це блюзнірством, зневагою до традицій? Брати обожнювали свого батька. Тож Петро дійсно не знаходив собі місця від неможливості провести батька в останній путь. Порвати зв'язок поколінь, не попрощатися, для нього було страшніше, аніж розкопати могилу рідної людини. Петро їде в Маріуполь. Слідом за ним його однокурсниця Любов Банна. Там, у Маріуполі, вони і розписалися. У метриці їхнього старшого сина місцем народження вказаний завод імені Ілліча. Шелест навчається в металургійному інституті на вечірньому факультеті. Працює на комбінаті. Період роботи Петра Шелеста на комбінаті прийшовся на Голодомор. Важко всім, городяни не доїдають. Він знає, як живе на селі його мати. Вона голодує, незважаючи на допомогу від дітей.
Проте повної картини того, що відбувається, у нього немає. Тільки багато років потому, зіставивши всі факти, він усвідомить, що тоді відбулося. Кар'єра Петра Шелеста йде вгору. У 1937 році він їде працювати до Харкова на завод «Серп і молот», де через два роки стає головним інженером. Його переводять на інший завод головним технологом, а в 1940 році надійного працівника забирають на партійну роботу в Харківський міськом відповідати за оборонну промисловість. Ніхто не говорить про це відкрито, але всі розуміють – війни не уникнути. Тому на стратегічні посади потрібно поставити надійних людей. Час роботи в Харкові припадає на пік сталінських репресій. Постійно когось заарештовують – людей з заводу, з партійного апарату. Іноді вони зникають назавжди, іноді повертаються. Але жодного слова про те, де були і що з ними відбулося. Шелест розуміє, що в будь-яку хвилину можуть прийти і за ним. Можливо, найгірші припущення Петра Юхимовича і виправдалися, але почалася війна. Початок війни застає Шелеста у Харкові. Він партійний працівник, батько двох синів, має щасливу родину. Але його шлюб затьмарює хвороба дружини. Любов Банна в аварії пошкодила хребет і в муках згасала, проводячи все більше часу в лікарнях. Лікарі дають невтішні прогнози. Далі буде тільки гірше. Шелеста як цінного фахівця відправляють у тил керувати оборонною промисловістю в Челябінському обкомі. Дружина Любов евакуюється разом з госпіталем. Маленьких синів в евакуацію супроводжує друг сім'ї Іраїда Мозгова. З щоденників Петра Шелеста. Люба дивиться на мене благаючими очима і з надією просить. «Врятуй мене, Петя, а я нічого вже зробити не можу». Люба дуже хвилюється за дітей. Весь час просить мене більше приділяти їм уваги і турботи. У 1942 році Петро Шелест втратив свою дружину. І щоденників. Земля промерзла на півтора метри. Вирити могилу важко та й нікому. З великими труднощами зміг це зробити. У вантажну машину поставив труною з Любою і поїхав за місто на кладовище в лісі. Останні хвилини. Труна вже в могилі, мерзлі грудки землі стукають по цій дерев'яній кришці, а мені здається, що мене хтось б'є по скронях молотом. Прощай навіки, кохана дружина, друг життя. Дуже важко, самотньо, шкода, нестерпний біль переповнює серце. Іраїда Павлівна Мозгова стане другою дружиною Петра Шелеста та матір'ю його синів. Лише у віці 30 років Віталій Шелест дізнається, що Іраїда Павлівна йому не рідна. Перед евакуацією Шелест знайомиться з Микитою Хрущовим, головою Компартії України. Вони зустрічалися і раніше, коли Петро Юхимович приймав посаду секретаря міському оборонної промисловості. Але попрацювати разом їм довелося тільки під час війни. Хрущов викликав Шелеста і запитав: «Ви літати боїтеся?» Суть доручення – полетіти до Тули, щоб привезти креслення і технології з виробництва автоматів ПКШ. Відрядження виявиться дуже небезпечним. Літак, у якому знаходився Шелест, мало не зіб'є приймаюча сторона, сприйнявши його за німецький. Після цього доручення Хрущов добре запам'ятає харківського інженера. Для наступного кар'єрного етапу він візьме Шелеста із собою. Про перемогу Петро Шелест дізнався в Саратові. Війна забрала з собою мільйони життів, розорила країну в цілому. Промисловість потрібно було негайно реанімувати, а отже необхідні були досвідчені та грамотні керівники. З 1948 року Шелест очолює авіазавод 272 в Ленінграді. Проте в напівзруйнованому місті сім'я живе недовго. Клімат північної столиці шкодить здоров'ю Віталія, і Шелест просить про переведення. Йому пропонують на вибір декілька областей. Але Петро Юхимович вже знає, куди прямуватиме – додому, в Україну. У Києві Шелесту запропонували очолити авіазавод 473, на той час невідомий широкому загалу Антонов. Проте йому не радять, мовляв, підприємство в занепаді, і він має всі шанси на програш. Але Шелест – класичний антикризовий менеджер.
Він звик працювати в умовах війни. А зараз він вдома, тут і стіни допомагають. З першого погляду завод жахав. Безлад у фінансах, прохідний двір замість режимного об'єкта і за 2 роки роботи жодного готового літака. Через 3 місяці після приходу «Шелеста» перша «Аннушка» піднялася в повітря. «Ан-2» було запущено масове виробництво. З легкої руки Петра Юхимовича літак став справжнім довгожителем малої авіації. Його до цього часу тримають на озброєнні сільське та лісове господарство. В народі його прозвали «Кукурузним», і він назавжди залишиться символом епохи. Саме на посаді директора авіазавода «Шелест» був відзначений першим секретарем ЦК КПРС Микитою Хрущовим як особливо цінний керівний кадр. Після смерті Сталіна Микита Хрущов не одразу очолив ЦК. Протягом півроку головою держави вважався майже забутий правитель Маленков. Пройшовши через жорстку апаратну боротьбу, Хрущов потребував власної опори. Завдяки Підгорному Петро Шелест став одним з тих, з ким новий лідер пов'язує надії на суспільну працю. І Шелест починає потужно йти партійними сходами. Він переходив київський обком, швидко отримує посаду першого секретаря. Завдяки рішенню самого радянського лідера Шелест стає першим секретарем ЦК КПУ. Хрущову здається, що вони такі схожі між собою, проте подібність є лише зовні. Вони обидва вихідці зі звичайних робочих сімей. Ця схожість виявлялась навіть у манері говорити та лисині. Шелест втратив волосся ще юнаком, перехворівши малярією. Але ця схожість тільки зовнішня. Кипучому та невгамовному Хрущову бракує освіченості, яка виявляється в низці провальних рішень. Натомість Петро Шелест, маючи простувату зовнішність, був фахівцем, чітко усвідомлюючи помилки першої особи. Хрущовську епоху називають відлигою. Це й не дивно, адже серця вимагають змін. Поступові зміни вселяють в людей надію на краще життя, на майбутнє без тотальної диктатури. Прозаїк Олесь Гончар пише роман «Собор». В ньому розкрито тип комуніста-негідника. Персонаж роману, дніпропетровський партсекретар, відправляє свого батька в будинок для літніх людей, аби позбутися зайвого рота в сім'ї. Роман, опублікований вже за часів Брежнєва, потрапляє на стіл цілком реального дніпропетровського партсекретаря Ватченка. Прочитавши роман, партпрацівник не знаходить місця від люті. Адже, незважаючи на вигадані імена, історія правдива. Справді, великий партійний чиновник спроваджує свого батька до богодільні. Сімейна справа раптово стає загальним надбанням, і перед людьми стає якось незручно. Будучи особистим другом Брежнєва, Олексій Ватченко доволі креативно вирішує питання. Письменника садять до в'язниці, виключають зі спілки письменників і позбавляють усіх привілеїв. Вирішувати це питання доводиться Шелесту. Петро Юхимович не квапиться з вирішенням конфлікту, говорить, що йому потрібно все зважити. Він зустрічається з самим автором, радиться з колегами по партії. Хоч його багато хто переконував, що Гончара треба посадити. Правда, це не тільки від нього залежало, а залежало вже від Брежнєва, від Підгорного, від Кириленка, від цієї цілої московської команди. Ну, а Підгорний вже переконував Брежнєва, що ти повинен розуміти, що у нього вже слава така, і це буде не слава на тебе, а слава на нього піде, якщо ти ще посадиш Гончара. Аргументи Підгорного точні та правдиві, але відповідальність потрібно взяти на себе. Шелест докладає зусиль, ризикуючи викликати гнів самого Леоніда Ілліча, і Гончара не чіпають. Згодом собор буде опублікований в Москві. Шелест цьому сприятиме. Коли культура опиняється на лезі ідеологічної боротьби, більшість митців приймають удар на себе. Фільм «Білий птах з чорною ознакою» режисера Юрія Ілленка один з тих, які Шелест фактично врятував, даючи можливість дійти до глядача. Картина розповідає про окремо взяту родину, розколоту війною. Один син – за червоних, інший – за бендерівців, а третій не вирішив, з ким йому бути.
Білий птах з чорною ознакою, який отримав премії потім всякі. Його вже спочатку зарубили здесь. Не пам'ятаю, хто тоді був секретар по ідеології, Скоба, по-моєму, був, да, який сказав, що ну як це можна? Ну, во-первых, здесь, значить, з однієї сторони бандеровці, а з іншої сторони поповська сім'я. Я пам'ятаю, як він говорив, ні, це у нас не пойде. Вот. Но потім все-таки привезли цей фільм і показали отцу, а я його до цього немножко, що називається, так, настроїв. Ще один фільм, долю якого також вирішував Шелест – «Сон». Картина про Тараса Шевченка. Про те, як поета допитували за пасквілі на державця. Творців цієї картини звинуватили в Петлюрівщині. Автор сценарію Дмитро Павличко зміг достукатися до першого секретаря лише через дзвінок його дружині Іраїді Павлівні. Коли фільм закінчився, ніхто не хоче відкрити рота. Всі мовчать. Петро Єхимович так дивиться наліво, направо. Всі мовчать. Він бачить, що виходить, стає і каже: товариші, мені фільм сподобався. І фільм почав іти. Це була Шелестова рука. Доки Шелест при владі, з кінорежисером і антирадянським митцем Сергієм Параджановим нічого не станеться. Він буде дратувати, але посадити його навіть не намагатимуться. Заарештують Параджанова тільки через рік після відставки Шелеста, коли колишній перший секретар вже нічого не зможе зробити. До того бунтівному генію сходило з рук все, навіть публічний виступ проти введення військ до Чехословаччини. Чехословацькі події 1968 року стали справжнім випробуванням на міцність для соціалістичного блоку. Новий секретар Компартії Чехословаччини Дубчик почав активно проводити ліберальні реформи. Він хоче збудувати федерацію замість єдиної республіки. Громадяни Чехословаччини отримують свободу слова і пересування. В країні починається емоційний підйом. Глави країн Варшавського договору кілька разів збираються, щоб обговорити подальші плани. Але процес вже був запущений. На нараду до Польщі Чехословаччина вже нікого не відправляє, даючи зрозуміти, що озиратися на великого брата більше не планує. Ще трохи, і Чехословаччина подолає монополію Компартії. Глава Польщі, Гомулка, підштовхує радянське керівництво до введення військ. Але ніхто не наважується це зробити. Брежнів викликав Дубчика на килим до Москви. Все марно. Брежнів до останнього зволікає. Порушуючи всі посадові інструкції, Шелест прямує до Чехословаччини. Серед перших осіб Політбюро він живе найближче до Праги. Під час візиту до Чехословаччини комуністи, яких не влаштовував новий курс, таємно передають через Шелеста колективне послання керівництву СРСР з проханням вести війська. Аби не привертати уваги керівника ЧССР, листа вручають в туалеті. Тоді під час візиту до Праги Шелесту доносять. Заручившись підтримкою Заходу та звільнившись з-під контролю, Чехословаччина може мати територіальні претензії до країн соцтабору. Нібито республіка в центрі Європи захоче отримати землі, які колись належали Австро-Угорщині, в тому числі і нинішні українські. Чи було це правдою, важко сказати. Але ситуація стає напруженою і не можна гаяти часу. Тож Шелест виступає ініціатором введення військ. Чехословацький бунт буде пригнічено. Радянські війська залишаться в країні ще на 22 роки. Петро Шелест зі своєю ініціативою отримає репутацію людини відданої партії та протримається на посаді ще 4 роки. Але Чехословаччина згодом стане для нього одним з тих рішень у житті, про які доведеться пожалкувати. Я до останнього часу проти був ввода військ. Проти. Треба було політичним манером, політичним способом вирішити цей питання. Шелест – переконаний комуніст. Але при цьому перший радянський очільник України, який настільки підтримує національну самобутність, що часом іде врозріз з генеральною лінією. У його родині говорять російською. Найпалкіші ревнителі української культури відзначають, що українська мова Шелеста віддає суржиком. Але, повернувшись на батьківщину, Петро Юхимович особливо гостро відчуває себе українцем. Керівництво країни тримає курс на загальну русифікацію. Кількість українських шкіл скорочується.
В цих умовах Шелест поступово плекає в народі почуття національної гордості. Щоденника Петра Шелеста. Я українською ані слова не знав та не розумів. Для мене більшість написів були незрозумілими. Мені доводилося їх розшифровувати. Якщо так гумористично сказати, то на площі оперного театру, де зараз знаходиться великий академічний дім, у той час були маленькі будиночки. Там були написи, і я пам'ятаю один – прокат речей. Російською «річі» – це слова, які вимовляють. І я думав, як це чудово. Якщо комусь потрібно виголосити промову, то тут її можна взяти на прокат. Ось такий момент. Але потім досить швидко засвоїв мову. По батьку Шелест походив з роду запорізьких козаків. І хоча сам Юхим Дмитрович козаком не був, родинна пам'ять зберігла все. Перший секретар пишався своїм корінням. І теж почуття він прагнув прищепити усім своїм співгромадянам. Я думаю, що це вопільний був процес. Він взагалі от парадоксальна фігура. В родині розмовляли російською мовою. А йому всі приписують якийсь суперовий такий патріотизм, навіть який переходить в націоналізм. Але при тому, що от він так виховувався, і українська його вона була така суржикова, він мав інтерес, він мав пієтет до українських традицій. Він дуже часто любив згадувати, що його рід з Запоріжжям пов'язаний. Він намагався оці традиції українські і українські радянські традиції сполучати. І от у нього на певних етапах виходило. В той час мультиплікатор Володимир Дахно починає працювати над циклом мультфільмів про козаків. Згодом три запорізькі козаки стануть найпопулярнішими образами української мультиплікації. Образ запорізького козака взагалі – найвідоміший образ українця, так би мовити, яскравий національний бренд. Мультяшні козаки подорожують крізь століття і континенти, неминуче всіх перемагаючи, виявляючись крутішими за французьких мушкетерів та англійських джентльменів, нібито ілюструючи слова самого Петра Шелеста. Ми – європейське государство в составі Совєтського Союзу, і ми сильніше Франції. От така у нього була ціль. Щось вдалося, щось ні. Але Україна в середині 70-х років вийшла сильніше і як би більш впевнена в собі. От у мене таке впечатлення. Йому цього хотілося. Тільки говорив він це в приватних бесідах. Сама думка про те, щоб назвати будь-яку союзну республіку державою та ще й європейською, була крамольною. В ній могли угледіти сепаратистські та націоналістичні настрої, не кажучи вже про поклоніння перед Заходом. Зрозуміло, що український стиль з'явився не в 60-х. Чомусь попередня епоха вважала національний колорит чимось само собою зрозумілим, не вартим уваги. Але вітер змін підказував. Прийшов час пишатися своєю автентичністю. Глечики та вишиванки стають мейнстримом, хоча лише на рівні громадського харчування. Він любив м'ясо їсти, куряче, любив вареники, деруни, я пам'ятаю так. Це те, що я можу говорити, те, що мені... Ну, я з ним не обідав ніколи, тому що він був надто високий, але те, що говорили в Центральному комітеті. Він любив українську пісню, любив її слухати. Навіть коли концерти урядові так звані були, ну, скажімо, за дня народження Леніна Ульянова, був урочистий вечір, доповідь, невеличкий державний концерт, урядовий називався. І там строго слідкували, скільки пісень повинно було бути українською мовою, скільки російською мовою, які номери тоді називали, готуються тут, в Україні, а які можна попросити, щоб приїхали з Москви. Тобто, щоб був баланс навіть на концерті. Шелест любив, я пам'ятаю, так хочеться, щоб цю пісню заспівали українську там на сцені. І організатори концертів знали його любов до українських пісень. Гопак любив українські, він дуже захоплювався цим. І видно було, що коли він сидить, в залі йде цей концерт, як він реагує. Це було видно. Епоха Шелеста відзначилася створенням кількох крупних музеїв. Республіка з такими капіталами не просто могла собі дозволити подібні культурні заходи. На думку першого секретаря, вона була зобов'язана це зробити. Якщо говорити про те, що його він формував Україну, то
Так, формував, тому що при ньому зробили історію міст і сіл України. При ньому зробили цей комплекс на острові Хортиця. При ньому зробили цей комплекс Пирогово. І це були такі, знаєте, знакові кроки. При ньому почалося масове видання книжок про козацтво. Музей Пирогово, куди привозили дерев'яні споруди з усієї республіки, завершено і відкрито для публіки вже після відставки Петра Юхимовича. Літературній спадщині Шелеста пощастило менше. Через книгу «Україно, наша радянська» автор потрапить під шквал звинувачень. Хоча, здавалося б, у чому можна звинуватити співця радянської України? Втім, не лише культурною самобутністю переймається Шелест. Економічна самостійність також стає приводом для роздумів. Намагався все для республіки забрати. Забирали якісь там величезні маси, десь там то зерна, то якихось інших продуктів, то металу. З України і його навіть і не питали. Ставили перед фактом. Він це обурювався, як я член політбюро, я маю таку республіку. І він кричав, матюкався з членами політбюро і іншими. І це дратував цим. І того ж самого Брежнєва, і того ж самого Суслова, як ідеолога головного. Що ж ви робите? Такої республіки і не вважається. Хто такий Патовичок, хто такий Міністерство внутрішньої торгівлі? Ми ж республіка, як же це так? Зовнішторг теж не має звички радитися. Просто забирає на продаж те, що вважає за потрібне. Шелест – один із небагатьох, хто намагається суперечити керівництву і регулярно пише листи. Його мета – домогтися більшої економічної незалежності України. Одна із показових історій сталася, коли центр забрав для продажу в Європу тисячі тонн сонячникової макухи. Цей лист від Шелеста сприймає як виклик головний ідеолог ЦК КПРС Михайло Суслов. Шелест наживає собі дуже впливового ворога. Михайло Суслов ніколи не ліз на перші позиції. Вірний соратник Сталіна, зумівши пережити хрущовське розвінчання культу особи, повернувся в політбюро командувати ідеологією. Суслов був одним із затятих прихильників уніфікації національних республік. Сірий кардинал Кремля вважав, що замість національностей з'явиться єдиний радянський народ. Після листа Шелеста Суслов раз і назавжди для себе вирішить, що український секретар – небезпечний сепаратист, який має значний вплив. До Кремля доходять чутки. Шелест змушує місцевих партійних босів розмовляти з людьми українською. Часом доходило до курйозів. Деякі секретарі міськомів вперше читали промови українською, що викликало глузування. Шелест занадто самостійний та гучний. До того ж, його поважає та підтримує населення України. Тому за ним потрібно спостерігати. Поки що. Тим часом Петро Юхимович продовжує своє свавілля. Він багато що може собі дозволити. Завдасть прикрощів, отримає догану, але рішучих дій ніхто вживати не стане, доки Україна має найвищі результати в Союзі по заготівлі зерна та м'ясовиробництву. Основні, звісно, його заботи – це була Україна. От Українська Совєтська Соціалістична Республіка, як неотъемлемая часть Совєтського Союзу, він сепаратистом не був, націоналістом в нинішньому розумінні слова не був ніяким образом. Но він розумів специфику и идентичность Украины отлично от идентичности других частей Советского Союза. Хоча сам Петро Юхимович вважав себе господарем, прізвисько прижилося зовсім інше – директор України. Не голова. Шелесту не подобалося вести засідання. Не місцевий князь, як багато очільників республік. Директор, що керує, приймає рішення, думає, як заробити, де заощадити, роздає накази і заохочення. Його називали директором України, тому що він за способом мислення, за манерою поведінки, він був людиною результату. Один із пам'ятників Шелесту – сьогоднішній концертний зал, а в минулому – Палац з'їздів Україна. Це дуже дороге будівництво, іншими словами – іміджеве. Та будь-який об'єкт, дорожчий за 3 мільйони рублів, потрібно погоджувати з Москвою. Очевидно, добро вони не дадуть. Шелест вирішує діяти хитро. Офіційно будівля проводиться по документах як кіноконцертна зала, а потім видається дозвіл на перепроєктування. Але нагору йде сигнал.
Шелест розперезався і витрачає бюджетні кошти на палац з'їздів, який своєю величчю не поступається кремлівському. Палац у дусі радянського модернізму дійсно вражав розкішю. Коштовні породи дерев, мармур, граніт, шкіра, кришталь – це було просто занадто розкішно. Коли один з високих гостей дорікнув Шелесту за марнотратство, той знайшовся, що відповісти. Комуністам України тепер є де збиратися замість старої, незручної будівлі Інституту шляхетних дівчат. І у гостя не знайшлося контраргументу. Хоча, якщо подумати, комуністи Ленінграду продовжували збиратися у Смольному будівлі аналогічного призначення. Після урочистого перерізання стрічки Шелесту залишиться бути на посаді лише рік. Початкове фіктивне призначення будівлі за проєктною документацією виявилося пророчим. Тепер це дійсно концертна зала. Після реформатора Хрущова країну очолили консерватори. Брежнєв, привабливий веселун та поціновувач жінок, на головній посаді почав стрімко старіти. Шановний Леонід Ілліч, який колись мав славу талановитого дипломата та вважався супротивником авторитарного стилю правління, насправді виявився ласим до лестощів, нагород, титулів, стаючи менш терпимим до чужої думки. Склалося докупи все. Давні претензії Суслова до так званого потурання націоналістам, звичка Шелеста говорити «ні», якщо справа стосувалася інтересів України, і світова нафтова кон'юнктура. Ціни на нафту виросли в кілька разів, і СРСР, будучи експортером, раптово став значно багатшим. Країна опинилася на нафтовій голці, а управлінці, чиїм головним козирем був власний заробіток, стали непотрібні. Початок епохи застою вимагав не реальних справ, а маловидного фасаду. Хоча деякі подейкували, що дні Шелеста полічені з іншої причини. Після відставки Хрущова Брежнєв боявся, що його спіткає така ж доля, а країну може очолити хтось більш дієвий. Усунення Шелеста треба було оформити як добровільний відхід з посади, з підвищенням, змусити його піти. Але як? Нагорі у справу запустили найважчу артилерію, змінивши начальника КДБ України. На Україну приїжджає Віталій Васильович Федорчук, який возглавляв в Москве третье главное управление, который знал все вооруженные силы, проводил контрразведывательную работу как раз по вооруженным силам. И Шелест задумался, зачем его сюда прислали. Его специально прислали для смещения Шелеста. Петро Шелест записав у своєму щоденнику. Нічого доброго я від цієї зміни не чекаю. Прийняв Федорчука, він почав займатися невластивими йому справами. Перевищенням влади, контрольними функціями за радянським та партійним апаратом. Телефонує вранці на роботу міністрам та перевіряє, чи знаходяться вони на місці. Я відверто висловив Федорчуку все і сказав, що не варто йому лізти у справи, які йому не властиві. Треба працювати, а не шукати привід для критики попередника. З усього видно, що йому така розмова не сподобалася. Думаю та впевнений, що діє він не з власної ініціативи. Не такий він герой. Брежнєв робить ставку на КДБ як знаряддя всесторонньої інформації та укріплення свого особистого авторитету в партії. За всім стежать, все доносять. Ти навіть сам не здогадуєшся, хто це може зробити. Скрізь суцільна агентура і стеження. Як це все огидно. Не забарилися й перші ластівки. У республіці пішли компрометуючі плітки про те, що Ірейда Павлівна, дружина Шелеста, літає в Париж до косметолога. А сам Шелест роздає квартири коханкам і в своїх забаганках доходить до нісенітниць. Про те, що треба піти, Шелесту повідомив сам Брежнєв в особистій бесіді. Офіційний привід був у тому, що на одній посаді Шелест пересидів, час рости далі. 19 травня 1972 року Шелест приймає посаду заступника голови Радміну СРСР, а тиждень пізніше складає повноваження першого секретаря Комуністичної партії України. Першим секретарем став Володимир Щербицький. З ним у союзного центру жодних проблем не виникне. Щербицький буде слухняно давати мільярд пудів зерна, не хвилюючись про те, як далі доведеться викручуватися його підлеглим. Ірейда Павлівна залишилась в Києві.
Їй необхідно організувати від'їзд з маєтку по вулиці Герцена та дачі в Межигір'ї. На вокзал проводжати Шелеста до Москви прийшли 15 чоловік з близького оточення. Пишного провожання не було. Всі розуміли, що означає цей від'їзд. Коли через деякий час нові керівники України вирішать змінити вигляд Хрещатика і вирубати липи, що прикрашали вулицю, дотепники одразу знайдуть причини, щоб не шелестіло. У Кремлі Шелест працював рік, після чого за взаємною згодою пішов на пенсію. Відправляючи Петра Юхимовича на відпочинок, кремлівське начальство порекомендує йому не їздити в Україну, щоб не розбурхувати народ. Він дуже довіряв оточенню. Це був головний мінус. А зраджують, як відомо, завжди найближчі соратники. І на якомусь етапі він забув, що таке політика. В політиці немає вічних друзів і немає вічних ворогів. Вже після відставки Шелеста вибухнув скандал довкола його книги «Україно, наша радянська». Перший секретар, як і більшість тогочасних партійних працівників, не цурався літератури, тим паче талант він мав. Його щоденники читаються на одному диханні. Книгу про історію рідного краю розгромила газета «Літературна Україна». Автора звинувачували в націоналізмі, в надмірній увазі до дореволюційного періоду і нехтуванні радянською історією. А історію про те, що запорізьку вольницю знищила Катерина ІІ, було розцінено як антиросійський випад. Всі розуміють, розгромна рецензія – чорна мітка. Доходить до того, що в назві «Україна, наша радянська» вбачають абревіатуру УНР, самопроголошеної в 17-му році Української Народної Республіки. Але тоді в всьому шукали націоналізм. Ну, всьому. Він видав книжку «Україна, наша радянська». І його звинуватили в тому, що це є ознаки націоналізму «наша». Слово треба – це «Україна радянська». «Наша» – це значить не радянська, якось наполовину радянська, наполовину наша. От розумієте, до якого абсурду можна було дійти, коли за всім бачиш ворога. Залишивши усі посади, сидіти без діла Петро Юхимович все одно не може. Йому треба було чимось займатися, він не звик відпочивати. Дзвінки членам політбюро нічого не дають. Всі лише обіцяють, що зможуть запропонувати йому посаду. Зрештою, Шелест доходить до Брежнєва. Главі держави доводиться пояснювати, це все не заради влади. А я зміг, тільки щоб ти правильно розумів, Леонід Андрійович. Я ніякої політики не хочу, з політикою я зав'язав. Тільки після розпорядження генсека Шелесту знаходять роботу на виробництві. Керівником дослідно-виробничого конструкторського бюро на авіазаводі у Довгопрудному. Петро Юхимович довго був при владі. Тепер мало хто вірить, що він просто хоче працювати, тому що не може сидіти без діла. Онук Шелеста, Петро Шелест, молодший, згадував, як одного разу приїхав до діда в Цаковський будинок і побачив біля під'їзду швидку. Подзвонив до квартири, дід відкрив. На Петрові Юхимовичі були франківські сині підтяжки виробництва НДР. Онук запитав, діду, що сталося? Суслова більше немає, відповів Петро Юхимович, клацнув підтяжками і задоволений пішов до кімнати. У пенсійному житті Шелесте пригнічувало те, що помідори на дачі не родять. До північних широт Петро Юхимович так і не зміг звикнути. Зате у нього нарешті з'явився вільний час, щоб довести до ладу свої записи. Не володіючи друкарською машинкою, йому довелося набирати весь текст спогадів двома пальцями. Ми з братом сказали, ти приведи свої дневники в порядок. Пройшло 2 роки, він це зробив. Кстати, сказати, екземпляри цих книг, учитывая постоянну слежку і наблюдення за ним, один у мене хранився, один он там зарив на дачі где-то. На всякий случай, да, що якщо у нього конфіскують один, то щоб щось оставалося. Книга побачила світ вже після розвалу Союзу. Вона має красномовну назву «Да не судимі будете». І до останнього Петро Шелест вірив у ідеали, яким служив. І крах Союзу став для нього драмою. Дорогі соотечественники, сограждане, в силу сложившейся ситуации я прекращаю свою деятельность на посту президента СССР. Петро
Петро Шелест помер у Москві. Іреїда Павлівна була з ним до останнього і на 11 років пережила чоловік. Його тіло після поховання у Москві було ексгумовано, щоб перепоховати у Києві, згідно із власним заповітом. Віталій Шелест зустрінеться з Сергієм Хрущовим і розповість про останні дні життя Петра Юхимовича. Як він у Марині просив не чіпати Микиту. Син за батька попросить прощення і отримає його.